снова здравствуйте, это Укрлайф ТВ, мы продолжаем наши прямые эфиры. Я хочу напомнить, что наш друг и партнер – медицинский центр «Призма». А у нас в студии Анатолий Якименко, он главный редактор сайта «Триггер». Анатолию, доброго ранку. Доброго ранку. Ради, що ви до нас завітали, тому ну, що тема цікава. Я всюди запрошую. Пане Анатолію, знаєте, от я останнім часом багато чула про те, як працює медична реформа, але не від медиків, а від пересічних абсолютно людей. Декілька людей сказали, що в принципі воно працює, і ці сімейні лікарі, вони такі дуже уважні, і вони фахові, і це гарна ідея. Але це десь відсотків 2-3. Всі інші люди, які розповідали про те, як вони спілкуються з сімейними лікарями, вони говорять, що це виглядає скоріше, як ти просто дзвониш лікарю, він навіть з тобою не зустрічається, він прописує тобі ліки, але він взагалі ну, тебе не слухає, тебе не дивиться, нічого його не цікавить, він просто тобі прописує ліки. І це, направду, дуже така цікава ситуація. Це перше. Друге, що мені доводилося читати і чути, це те, що реформа Уляни Супрун продовжується, незважаючи на те, що президент на початку своєї каденції казав, що ця реформа погана і все таке інше, треба її змінювати, але ж все ж таки. Да? Ну і ще до цієї купи ми додамо, що за останні там 2 роки змінилися декілька міністрів охорони здоров'я. І я, направду, не знаю, наскільки зміна міністру впливає на те, що відбувається в системі охорони здоров'я. Я просто не знаю, наскільки взагалі ця система працює з міністрами або без міністрів, наскільки персона міністра є ключовою, в принципі, у всій цій системі, яка, ну, я розумію. Думаю, що вона є такою трохи автономною від, я не знаю, чи є вона автономною від міністру, але вона працює, в принципі, автономно. Тобто, багато чуток, багато розмов. Давайте якось глобально для себе спробуємо, і ви нам допоможіть зрозуміти, що у нас взагалі з медичною реформою, куди рухаємося. Ну, гаразд, я тоді почну з першого запитання. Сімейна медицина, ну, безперечно, не можна там вдаватись до там вульгарних узагальнень, але загалом вас інформують правильно. І ми отримуємо там, все залежить від якості виконавця. Якщо сімейний лікар має вік 50+, і він підготовлений ще за старої системи, він проходив адекватну інтернатуру в стаціонарі, багатопрофільну, він десь мав досвід роботи кардіологом, пульмонологом і так далі, і потім він перекваліфікувався в сімейного лікаря, то, в принципі, він компетентна людина. Підготовка зараз сімейних лікарів, на мою думку, суб'єктивно, не витримує жодної критики. Вони відірвані від... Вони за неправильною програмою проходять інтернатуру, на мою думку. Вони не відповідають ну, сучасним вимогам взагалі лікаря. Це моя така точка зору, можливо, суб'єктивна так. Невеличке уточнення. Скажіть, будь ласка, от в медичних закладах, які готують медиків, коли ми ввели цих сімейних лікарів, чи змінилося щось в підготовці медиків? Є, наприклад, що там ну, інтернатура, там, от, ти будеш сімейним лікарем і ти будеш трохи міняється взагалі профілі, все таке інше, чи ні? Гарно. Чи готуємо да, так само, змінилося. Як готували? Дивіться, змінилося. Гарне запитання. Я коли вчився в медичному університеті, система була дуже проста. Всіх готували терапевтами, це обов'язково. І найкращих студентів, які виконували, показували найкращі результати в навчанні, як терапевти, отримували спеціалізацію хірургічну. Тобто кожен хірург – це передусім терапевт, а потім він вже спеціалізується в хірургії. Так була побудована система. Сьогодні були внесені, я знаю, в університеті Богомольця запроваджений інститут рейтингування. І відповідно до рейтингування люди, які показали найгірші показники у навчанні, вони отримують спеціалізацію, розподіл на сімейного лікаря. В принципі, у цьому немає нічого поганого. Так і було, в принципі, в попередній системі, коли люди, які слабші були, вони залишались в терапії, а які були сильніші, вони йшли в хірургію. Тобто ми повинні чітко розуміти, а я не хочу підважити сімейних лікарів, образити їх чи ще щось, але ми повинні розуміти, що вони не можуть бути центральною фігурою охорони здоров'я. Це один із ключових моментів. І на них не може замикатися
90% допомоги, і всі повинні обмежуватися, ми повинні з вами задовольнитися сімейною медициною і охороною здоров'я в рамках от загальної практики сімейної медицини. Потім ця цифра зменшилась до 80%, але це ключовий загальний тренд. І це приховане рішення, яке публічно не повідомляється. Я відповідаю на запитання взагалі і реформи, і сімейної об'єдную. Тобто невеличкий такий екскурс роблю, щоб всі розуміли, які глобальні задачі ставила ця реформа. Вона ставила задачі, щоб громадяни задовольнилися первинним рівнем. Власне кажучи, для того була проведена стратифікація і розбивка на первинний, вторинний і третинний рівні медичної допомоги. Я думаю, ми з вами пам'ятаємо радянську ще систему. Ми ніколи не чули, і я вчився в університеті 92-98 рік. Ніхто особливо не говорив про первинний, вторинний, третинний рівень. Була система Сімашка, за профілактику відповідали всі рівні, починаючи від науково-дослідних інститутів. Вони були зразками і прикладами, була така осєва модель. Вони давали, вони не тільки лікували наші інститути Стражеска, Рамаданова, там, інститут педіатрії, акушерства і гінекології. Вони також розробляли профілактичні заходи, і це все спускалося зверху вниз, і всі одночасно і лікували, і займалися профілактикою. Сьогодні, верніше, є так короткий екскурс, щоб всі розуміли, мало про це хтось любить говорити. В кінці 80-х років, в 87-му році, був взятий курс на сімейну медицину. Це В Радянському Союзі. Це було дуже дивно, про це не люблять згадувати, тому що в 78-му році була виясна сесія, чи як її назвати, ВОЗ в Алма-Аті, де система Сімашка, охорона здоров'я радянська, була визнана найкращою в світі. І такий кульбіт, метаморфоза, тобто в 78-му році ВОЗ оголошує в Алма-Аті найкращою систему Сімашка, а в 87-му році, майже якось таємно і незвучно, так, негласно, зробили пілот, причому Львівська область, ще за часів СРСР, була пілотною, там пробували впроваджувати сімейну медицину. І це західні стандарти, це дуже дивно. Тобто ми розуміємо, тобто сімейна медицина – це інститут, який прийшов до нас з Штатів, з Європи, це не радянський. У нас був дільничний терапевт, а цей фразеологізм відповідав повністю. Ми його розуміли, це терапевт, це людина, яка не хірургічними методами лікує за дільничним принципом, за місцем приписки. Тобто сюди входило там кардіологія, гастроентерологія, пульмонологія і так далі. І цей момент ніхто не може пояснити. Я спробую от для вас і для глядачів пояснити, чому так відбулося, чому Радянський Союз негласно прийняв таку установку і почав цю реформу. Це ж вже після початку перебудови, так? Да? Це 85-й рок перебудова, а от я в медучилищі. Тобто я пам'ятаю систему вже там з 15 років, коли вступив в медучилище, в 85-му році, 87-й рік. Я не знав і ніколи не чув, що ми взяли курс на сімейну медицину. Це якось було таємно, утаємничено. Я дізнався це там в 94-му-6-му році, вже коли Україна набула незалежності. Один із ключових моментів, з чим не справився Радянський Союз, це запровадження нелегального ринку в охороні здоров'я. В результаті цього відбулося перерозподіл функціональних обов'язків від комерційно привабливих до комерційно непривабливих. Тобто люди, які мали соціальний статус певний, вихідці, а в охороні здоров'я, в медицині, в радянській, я думаю, що це не буде секретом ні для кого, вчилися діти партійно-господарської номенклатури. Це були непрості діти, в принципі, в своїй переважній більшості. Вони отримали в результаті нелегального цього ринку запровадження, почала активно розвиватися вузька спеціалізація, і вони комерційно привабливі, а функціонал, скажімо так, забирали на себе. У нас масово там продукувались кардіологи, урологи, андрологи і так далі, залишаючи комерційно непривабливі, де немає другої частки, другої складової в оплаті праці, неформальної. Це профілактика, це щеплення, педіатрія, різного роду хронічні хворі, комерційно непривабливі. Вони залишалися дільничним терапевтом. І дільничні терапевти випадали повністю з системи охорони здоров'я.
Тобто їм залишалась одна гола зарплата, у них не було другої складової в оплати праці, вони почали дифузно розсмоктуватись. Фактично цей напрямок втрачав привабливість і перспективу. І, ну, ви розумієте, в чому справа. І Радянський Союз вирішив... Тобто вони залишалися без подяки від пацієнтів, умовно кажучи. А державних коштів їм не вистачало. І вони перетворилися просто в якихось диспетчерів, які займалися там, довідки писали, лікарняні листки. І радянська система намагалася їх врятувати і витягнути, зробити їх, ну, так би мовити, центральною фігурою охорони здоров'я профілактичною. Були взагалі просто якісь, як на мене, дивовижні ідеї, зробити їх головними розпорядниками бюджетних коштів, тобто їм надходить в центр первинної медико-санітарної допомоги весь бюджет на район чи на місто, і вони вирішують цьому пацієнту йти йому на другий рівень оперуватися чи ні, і відправляють за ним кошти. Такі були ідеї, я дуже добре знаю. Потім почалися там ідеї з ФОПами і так далі, але це ключовий момент. І сегрегація за соціальною ознакою в медичному середовищі. Тобто люди, які були вихідцями з партійно-господарської номенклатури, їх діти і так далі, вони брали комерційно привабливі напрямки в охороні здоров'я і фактично залишали непривабливі речі людям, які без соціального статусу. А таке в медицині теж було там. В кожному університеті все одно були якісь там люди, які там нижче стояли в соціальному статусу. І, власне кажучи, цим намагалися це виправити, і тому почався розподіл на первинний, вторинний, третинний рівень. Я вже почув про такі речі там всередині 90-х, активно це на щит підняли. Метафорично, я думаю, це буде дуже наочно і зрозуміло всім. В принципі, всі розуміли глобальну і ключову проблему охорони здоров'я. Це втрата інтересу вищої політичної влади, політичної еліти до охорони здоров'я ще в пізньому СРСР. Рівень фінансування знижувався. Він складав 4+4, 8% ВВП. Тобто 4 йшли на капітальне будівництво і на обладнання, а 4 на операційні видатки. В Україні став 3%, але він ще в Пресоюзі зменшувався з 8 до 7, до 6, і це було помітно. І оце от одна із таких ключових проблем, яку теж якби не хотіли визнавати. І оцю я повертаюся до питання стратифікації на первинний, вторинний і третинний рівень. Це все одно, що, і до метафори, яку я хочу вжити, це все одно, що вам залишився у спадок автомобіль, Волга, ну, чи будь-який автомобіль, і ви чітко розумієте, що автомобіль вимагає пального, і бензин не можна красти, там, зливати з баку, чи так далі, тому подібне. Але і всі знали, що з 8% рівень фінансування до 3%, тобто пальне, на якому їхала система Семашко, його просто обрізали, не видавали, не заливали в бак так, цей бензин і сказали, ви знаєте, ми вам скажемо причину. Наші куратори, партнери, а у нас вже тоді заходили фонди, які там проводили якісь тренінги. Причина в тому, що оця система охорони здоров'я або ваш автомобіль, якщо ми повертаємося до метафори, він стартує з першої передачі. Вам треба розібрати цей автомобіль, знайти першу передачу, і ви поїдете. І всі, в чому трагедія і драма цієї ситуації, що всі, в принципі, знали, що причина того, що не їде автомобіль, це відсутність пального, масла. Він тому не їде. І автомобіль розбирати не потрібно на складові. Не потрібно розбирати коробку передач і діставати звідти там, і показати, що це перша передача. Ми фактично розібрали систему на складові, а сказали, що да, оце первинний рівень, виділили їх окремо, сімейна медицина, загальна практика, а система не їде, тому що коштів як не було, так і нема. Для того, щоб уже наблизити до яскрава така ще порівняння метафора, ви знаєте, Укрзалізницю, я не знаю, чи можна критикувати Укрзалізницю і наглядову раду, але я так легенько. Ви у кого хотіли б спитати про це? Я не знаю, у кого ви про це спитали. Просто це якби не медична тема, але дивіться, Сергій Олещенко конкретно. Це теж
та сама методика і ситуація, коли розрізняють, роз'єднують пасажирські перевезення від вантажних перевезень і кажуть, ми от користувалися послугами «Укрзалізниці», при Союзі зараз користуємося. І ми не задавалися запитанням, ну їздять там вантажні потяги, їздять потяги пасажирські. Нас це, як пасажирів, не хвилювало. І тепер приходять наглядові ради і розказують, ви знаєте, що проблема «Укрзалізниці» і плацкартних вагонів поганих в тому, що у нас ми не розділили перевезення на вантажні і пасажирські. Пасажирські є збиткові, а вантажні є прибуткові. То вантажні ми забираємо в Deutsche Bank чи куди там, і ми знаходимо інвесторів, і вони на цьому заробляють гроші, виводять капітал, а пасажирські ми залишаємо на державу або на дотації, а фактично це розвал. І ну, в такий спосіб. Тобто оця, я повертаюся, з'єдную оцих два приклади з «Укрзалізницею» і з охороною здоров'я. Оцей розподіл на первинний, вторинний і третинний рівень, він був призначений для того, щоб виокремити первинну ланку, забезпечити її фасадним фінансуванням. Я це називаю фасадною реформою, фасадним фінансуванням. І всіх переконати у тому, що ви повинні задовольнитися, прийти на первинний рівень і там закінчити всі свої потреби. Якщо у вас є гроші, ви йдете в приватну клініку. Вся спеціалізована і високоспеціалізована допомога, до речі, різниця між нею повністю нівелюється навмисно через псевдо-такі лібертаріанські заклики до свободи вибору. Тобто ви можете, ми чітко повинні розуміти, що є спеціалізована і високоспеціалізована. І немає права в Союзі, немає права високоспеціалізований заклад, наприклад, онкодиспансер, лікувати доброякісні пухлини, які були на вторинному рівні в міській лікарні. Тому що він повинен бути заточений тільки на ускладнення, які відбувалися при лікуванні на вторинному рівні. Тому що медицина теж має там помилки, є ускладнення, треба перевести. І на складні випадки. Він не мав права брати прості випадки і на них заробляти гроші. В результаті того, от в таких от розмитів і так далі. І ну, це глобальна стратегія реформи, яку я намагався коротко писати і метафорично. Да. Дозвольте трошечки повернутися до глобальної стратегії, тому що ця система СМАшка, скільки б її там не критикували, в ній були багато дуже позитивних речей. Ну, по-перше, це була профілактика, це по-перше. А по-друге, все ж таки медицина була більш доступною для широкого кола громадян. І це зрозуміло більш-менш. Да? І залишками цієї системи, я думаю, що ми користуємося ще до сьогодення, коли йдемо до якогось профільного інституту, який там ще на якісь там залишках того, що в них є, але є фахівці, які можуть допомогти і не за такі величезні кошти, як, наприклад, приватні клініки. Це зрозуміла ситуація. Скажіть, будь ласка, взагалі ця система СМАшка, вона існувала тільки в Радянському Союзі? Наскільки вона, в принципі, життєздатна могла б бути, якщо просто держава ставила перед собою ціль там зберегти її? Ну, може трошечки реформувати, але в принципі зберегти. Чи в принципі ніякого шансу її зберегти вже не було. І сюди ж відразу, от зараз ми розуміємо, яка в нас система. От там просте, да? Система СМАшка. Там хтось каже погана, хтось каже добра. А от зараз, яка система, можемо її окреслити якимось дуже простим, зрозумілим терміном, не знаю. Ну, супер, супер запитання. І я маю на нього відповідь. Давайте почнемо з того, що у нас настільки все занедбано в експертному середовищі, що у нас люди, які себе позиціонують експертами, не бачать різниці між системою і моделлю фінансування. Це ключовий момент. Система СМАшка насправді є система, а модель фінансування Беверіджа чи Бісмарка – це модель фінансування. Це не система, це нижчий рівень. І це принципова різниця. І я доповню ваш перелік характеристик і переваг, там, загальна доступність, ну, є там ще виділяють пріоритет материнства і дитинства, так, ну, в системі СМАшка. Наступні ще є такі серйозні були переваги системи СМАшка, це пряма взаємодія, взаємозв'язаність з органами влади. Тобто санітарно-епідеміологічна служба – це фактично була представником влади в охороні здоров'я.
І влада за допомогою санітарної служби здійснювала коригування. Був інститут кураторів партійних. З одного боку, це був недолік, ну, КПРС втручалось і так далі, але куратор партійний, він слідкував за дотриманням морального кодексу будівельника комунізму. Вона, система виховує, вона не тільки вчить, це один із ключових моментів, різниця між моделлю фінансування. І коли ми говорили про сімейного лікаря і ці недоліки, там, нарікання на їх роботу, і це взаємопов'язані процеси. Процес здобуття практичних навичок, теоретичних знань і виховання. Оцей морально-етичний кодекс будівельника комунізму, він важливий. На Заході цю функцію виконувала протестантська етика, або християнська етика, або якісь світські аналоги, замінники. Але не можна просто навчити людину, тобто охорона здоров'я, медицина, це не є ремеслом. Навіть людина, яка ремонтує взуття, чи торгує на базарі, чи там щось ремонтує, якісь годинники, в них також є якийсь кодекс честі. Ну, у циховиків теж щось є. І один із ключових моментів, коли ми говоримо про систему Сімашка, це саме головне, я хочу зараз підкреслити, система, вона тому називається система, тому що вона побудована на етичному виборі. Етичний вибір – це ключовий момент, який ми повинні розуміти. Я коротко зроблю такий огляд. До 91-го року був наступний, ми б дотримувалися і жили за наступним етичним принципом. Ніхто не має права експлуатувати людський біль і експлуатувати страждання людини з метою заробляти коштів. Тому в Радянському Союзі охорона здоров'я була безкоштовною. Не тому, що комуністи були популістами. Я завжди сміюся з таких термінів, тому що комуністична партія була монополістом. Їй не треба було ні перед ким себе показувати, перед іншими партіями. Вона просто сказала, що вона нікому не дозволить наживатись на людській біді, і це автоматично брала, вона брала себе зобов'язання лікувати всіх від всього. Ну, там скільки є грошей. Але в цьому стоїть етичний вибір. Це ключовий момент. Для того, щоб бачити етичний вибір, треба і розуміти чужу культуру. Це продукт чужої російської культури. Треба, ну, свою мати культуру для того, щоб, а якщо у людей немає своєї культури, у українців є велика проблема. Вони не можуть продукувати етичних норм, вони не можуть позичати етичні норми. Ви про сучасність говорите. Так. Угу. І дотримуватись етичних норм і правил. А система взагалі передбачає наступне, що чим система відрізняється від моделі фінансування. Вона відрізняється тим, що це правила безумовного виконання, дотримання. От ми часто говоримо, що у нас в країні така система. Для того, щоб стати суддею чи прокурором, ви маєте внести оргвнесок, там, 100 тисяч доларів. І ви можете бути чесною людиною. І насправді виконувати і з покликанням працювати там, чи суддею, чи там, прокурором, чи не губернатором. От зараз там кажуть, когось взяли з черговим в Кіровоградській області, якщо я нічого не плутаю. Але ви змушені підкорюватись правилам системи. Це безумовна річ. Оргвнесок. Якщо ви не платите оргвнесок, і він ніде не прописаний, але воно працює. От система Сімашка, вона, власне кажучи, кілька моментів передбачала. Ви не маєте права відмовити людині в медичній допомозі. Це різниця, до речі, там Штати теж вирішили цю проблему, тобто ніхто не може померти від апендициту в Сполучених Штатах. Потім вже розбирається, хто за це буде платити. Там складні випадки є, погана кредитна історія у людини починається, якщо вона на нього не розрахувалася. Ну, там, але кожен соціум по-своєму йшов до таких речей. В Радянському Союзі це було кардинально вирішено етичним вибором. Росіяни теж не продукують етичних норм, вони позичають більшості, але вони дотримуються. Сказано, любіть ближнього, єсть, і вони любили ближнього і всіх лікували безкоштовно. В 91-му році, коли ми здобули незалежність, ми перейшли на інший рівень. Ми прийняли іншу етичну норму. І вона прописана в Конституції. Я хочу її пояснити. Держава, тому 49 стаття Конституції має наступну редакцію. В державних комунальних органах, закладах охорони здоров'я медична допомога надається безкоштовно. Про що говорить ця фраза? Вона говорить наступне, що держава не буде своїх громадян
брати гроші, якщо вони потрапили у складну ситуацію, якщо вони на грані життя і смерті і так далі. То і вони потрапили до державної клініки. Так, да, до державної клініки. Але держава толерує, якщо хтось за взаємною згодою пішов в приватну клініку і хоче, щоб його пролікували за гроші, і вона дозволяє іншим брати гроші, експлуатувати людську безвихідь, а іншим платити ці гроші. Але це в приватному сегменті. Це був, і це прописано в 96-му році. Ну, то була реакція так, це, на тобто, да, виклики це часу. Чи, да. Тобто це теж не має ніякого відношення до популізму. Оце один із ключових моментів. До речі, правильно, от у вас приходять філософи, і вони говорять правильні речі. Я таке, ну, ми не користуємося неправильним словником або понятійним апаратом. Не первинний, вторинний, третинний рівень має бути запроваджений. У нас повинні бути інші рівні. Є медицина, там, наприклад, можна класифікувати. Є класифікувати наступним чином. Нагальна ургенція – це та, яка потребує, от, ну, людина йшла там, по вулиці, відкритий перелом ноги, самокат от переїхав, у нас багато цих самокатчиків зараз. І те саме ковід. Тобто ми не можемо допустити, щоб люди в нас задихались на вулиці і помирали. Це нагальна ургенція. Ось зараз треба допомагати. Є обов'язкова або відтермінована ургенція. Вона настане обов'язково через 3 дні або через 3 місяці. Там є час, діапазон. Так? І є, наприклад, факультативна або необов'язкова ургенція, яка може бути, може не бути. Тут вже... А є планова. От це важливий момент. Це четвертий аспект. Це взагалі ви можете з цим жити. Наприклад, сколіозом. Зламали кістку, неправильно зрослася, але на пальці. Вам обмежуються там функціональні якісь можливості кісті, але ви можете з цим жити. Ви не помрете від цього. Це планова хірургія. Це аж четвертий рівень. У нас все зводять. Фактично, що це вторинний, третинний рівень, це планова медицина, і за неї треба платити. А ключовий момент, і я переходжу плавно до уже сучасного етичного вибору, який ми не хочемо визнати, він імпліцитний, прихований. Держава дозволяє експлуатувати нагальну ургенцію. Вона дозволяє впливати, користуючись розпачем, складною ситуацією громадянина, для того, щоб з нього збити гроші. Це, ну, можна назвати етичним вибором, а можна назвати аморальністю або неетичним вибором. І реформа, яку ми бачимо, це є матеріальне, структурне, фізичне відображення імпліцитних, прихованих оцих етичних виборів, які в нас не оголошуються. Це один із ключових моментів, от, щоб ми розуміли різницю. До 91-го року, потім 96-й рік, 49-та стаття, а зараз вона ігнорується взагалі. І ми настільки далеко зайшли у цій занедбаності, що навіть не помічаємо, що говоримо. Ну, наприклад, ми, по-перше, говоримо про те, що там обстеження ультразвукове, там інше КТ, фактично в нагальній ургенції, ось зараз треба, там ішемічний інсульт, ну, Бог знає, що там сталося. Ми, по-перше, допускаємо, що це може бути платно. І ми вимагаємо, а так і є, люди платять, якщо для когось це, може, НСЗУ, це не знаю. Люди платять свої кишені за обстеження при нагальній ургенції, яка ось зараз. Навіть якщо це там, загроза життю так, саме в даний момент. В даний момент вони змушені платити. Збився з думки по тому, як проплачують в різні моменти. От перше, тобто ви 4 виділили, да, є елементи. Там негайна допомога, потім, тобто ви назвали її первинною, потім, коли вже там треба далі переходити, да, лікування, ну, потім далі, потім планова. Повернемося, відшукаю. Я просто продовжу цей момент. І, в принципі, оце ключові речі, які у нас не пояснюються. Я так зараз перейду до Степанова, до орг всіх оцих речей, да, от у нас і до міністрів, да? Багато міністрів. І наскільки взагалі прізвище міністра треба знати? Може, і не треба. Я пам'ятаю цей момент. Знати, ну, потрібно. Якщо ви пам'ятаєте, була така вжита метафора, чому зняли Скалецьку і вже призначили Ємця, Ємцю не судилось довго мініструвати і так далі, тим, що занадто швидко несеться цей поїзд,
знато швидко. То, що він несеться, то, що він їде не туди, куди треба, це якби, ну, інше питання. А от їх втрував... Ні, це головне питання. Да, але, ні, але для нас це головне питання, а для них це не головне питання. То, що він не туди, куди треба їде, це їх влаштовує. Він дуже швидко їде. І це дуже помітно, він вдариться в стіну і розіб'ється. І, власне кажучи, Степанову, як міністру, потрібно було розшифрувати цю метафору і пояснити, з чого складається ця стіна. І чому ми мали розбитись об цю стіну, і чому це перешкода, чому це все. Причому він, ну, можна на нього перекладати, звичайно, вина, провина, ну, є і Степанова в цьому, але ключова провина – це в його оточенні. Люди, які його підтримували, в нього було достатньо багато компетентних людей, які, з якими він знайшов спільну мову. Я не буду називати їх прізвища, але це там відомі люди в Україні, там хірурги, інфекціоністи, терапевти і так далі. Вони були консультантами, і вони, на жаль, його дезорієнтували і не сказали, що міністр Степанов не може обмежитися брифінгами про кількість захворілих і тестованих на ковід. Це не робота міністра, це може робити технічний працівник апарату МОЗ. Зачитувати з папірця, скільки, тим більше, ці дані на 90% мало достовірні. А він повинен був пояснити, розшифрувати оцю метафору стіни і сказати, що все, що ми робили і називалось інноваціями, вони не лише не є інноваціями, вони не призводять до якісного переходу, вони не вирішують проблеми неформальних платежів в охороні здоров'я. Вони не збільшують, вони не зменшують навантаження на гаманець і кишеню пацієнта, ці так звані інновації. І вони не є базою для збільшення заробітної плати, збільшення лікарсько-медикаментозного витратниками забезпечення. Там. Вони це всього не роблять. Більше того, вони є шкідливими. Цей момент, він, ну, надзвичайно важливий, але, ну, Степанов цього не зробив. Абстрактом, якщо так метафорично теж передати, суть і головну ідею реформи, як це планувалося зробити, теж у нас не люблять про це говорити. Ситуація дуже проста. Бюджет... Коли ми починали робити реформи, реформу ці, угу, от, про які зараз ви говорите, мова йшла про зміну системи на якусь систему, яку ми бачили і розуміли, чи ми просто змінювали модель фінансування? От ви дуже цікаво це розрізнили. Дивіться, так, теж правильне запитання. Намагалися, звичайно, як завжди, змінити систему, не називаючи всіх її пороків, які я ще почав переховувати там з сегрегації за соціальною ознакою. Це ж треба визнати, розумієте, так? І чому так відбувалося, нелегальний ринок, його не повинно бути. Причина – це недофінансування, треба збільшувати. До речі, у нас от важливий момент, я опущу його, не скажу, але треба сказати. У нас ніяк не можуть пояснити, чому всі вчепилися за 5-6% ВВП бюджетними коштами. Це дуже важливо. От у нас чомусь в Штатах, кажуть, що в Сполучених Штатах витратна дуже охорона здоров'я, там 16-17% ВВП вони витрачають. Це маніпуляція і неправда. Штати витрачають 5,7, 5,9 до 6% ВВП бюджетними коштами. Це 1,1 трильйона доларів. Може, а решта 10-11% це люди, які доплачують з кишені своєї через приватні страховки і так далі, і тому подібне. У них там є дві базових там речі. От в Норвегії для порівняння 12% бюджетними коштами вони закривають. Норвегія майже повністю держава забезпечує і так далі. Можна там, ну, по-різному ставитися, чи повинна держава мати власність державну, медичну. На мою думку, повинна мати, тому що це здешевлює процес. Тому що якщо чому в Америці така дорога охорона здоров'я, тому що держава не має своєї власності і не має власності армії лікарів. Це не дуже добра ситуація, тому що лікарі... Тобто в Сполучених Штатах нема державних лікарень? Ні, у них тільки госпіталь військові, у них немає. До речі, в Німеччині я колись розмовляв з мером одного з німецьких міст. Він сказав, що у них одна приватна лікарня, причому під егідою там католицької церкви, потім Червоний Хрест, а потім муніципальна. Це тільки приміщення муніципальне, а вони всі приватні підприємці і приходять туди на роботу, як ФОПи наші. Це звідти десь ці моделі. Тому там Бісмарк, але там працююча економіка, там все інше. Я просто повертаюся до питання, що ми хотіли зробити. Ми хотіли
стратегічно довести всьому світу, що 3% ВВП – це нормальне явище, і ми всім покажемо, що ми справимося. Нам не треба 5-6. От закон про держфінгарантії, який був прийнятий в жовтні 2017 року, і вступив в силу 2018 року, він 5. Це під тиском, там Петро Олексійович дав розпорядження, я знав, що він не буде виконуватися, він не виконується, до речі, і так далі. Але ключовий момент, він полягає в тому, що 6% ВВП, вони, власне кажучи, з бюджетними коштами, я підкреслюю, закривають нагальну ургенцію. Оце ключовий момент. Це винайдено, встановлено емпіричним способом, просто практикою. І тому і всі розмови про те, в нас люблять спекулювати, що в Радянському Союзі проблема, Ольга Богомолець, я пам'ятаю аналітичні статті там, і інші люди дотримуються такої думки, що різниця між Радянським Союзом і от капіталістичною ринковою економікою, і, мовляв, тому система Семашка не вписується в цю капіталістичну і ринкову економіку. Тому що держава володіла засобами виробництва, і вона не тільки відбирала податки, але й прибуток. От державні підприємства, вони ж є державним активом, вони платять податок з прибутку, а також активом є їх прибуток, який вони залишили собі. Коли щось потрібно, держава може взяти з Нафтогазу і закрити якусь дирку. Вона може взяти там з Ощадбанку, якщо це потрібно, з Приватбанку може взяти якісь гроші з прибутку, не з податків, це важливо. Але це маніпуляція. Я пояснюю чому, тому що були різні там макроекономічні розрахунки, і казали, що Радянський Союз фіскальний відсоток ВВП мав 93-90. Давайте зійдемось на 80. Для порівняння, Сполучені Штати 25-29, Китай 15, тому в Китаї немає пенсійного фонду, в Україні 37-43, там коливаються і так далі. Сполучені Штати мають фіскальний відсоток от ВВП 29, це при Обамі був, я не знаю, що там при Трампі, по-моєму, вони знову з'їхали до 25, але у них на охорону здоров'я виділяється 5,7-5,9, для того, щоб закрити нагальну ургенцію. У нас фіскальний відсоток 40, а на охорону здоров'я ми тратимо 3. Тобто я крайні полюси беру. Сполучені Штати – це крайній полюс. Тому що якщо ми візьмемо європейські країни, Норвегію, Швецію і так далі, у них фіскальний може бути до 60%. І вони тому на охорону здоров'я витрачають 10-12%. Франція, по-моєму, 9-11, вважається кращою моделлю. Тут там десь в десятку, в п'ятірку ходить Італія і так далі. І у нас, я вертаюсь до цього маніпуляції з Радянським Союзом і з, з Україною. З Україною, так. 5-6% це передбачено для країн ринкових, які живуть виключно з бюджету. От у нас 1,2 трильйона гривень бюджет, так? От має бути витрачено на охорону здоров'я там порядка 20% цього бюджету для того, щоб получилося у нас 5-6% ВВП. І тоді ми закриваємо нагальну ургенцію, і тоді у нас кисневі концентратори, не волонтери займаються кисневими концентраторами, а держава це забезпечує. Так само ми, а у нас же ж хочуть зробити, я завжди от дивуюсь таким терміном, двохканальне, трьохканальне фінансування. Я завжди запитуюся, а що ви хочете в 2 чи в 3 канали фінансувати? А різану рану, чи апендектомію, це має в один канал, бюджетними коштами. Закривати. Це нагальна ургенція. Це не суперскладні якісь речі. А у нас намагаються з пацієнта, от я докажу ще один момент, коли ми втрачаємо, я згадав, на чому я там збився. У нас настільки ми втратили контроль за своїми словами і діями, трансформація в комунальне підприємство, вона відкриває опцію, можливість торгувати чергою. Ви собі уявляєте, до чого ми дійшли? Тобто людина, їй потрібно зробити невідкладне обстеження, чи там КТ, там МРТ, чи там будь-що. І черга. По-перше, її не повинно бути. Людина не повинна платити, але саме головне, держава каже, що комунальне підприємство, якщо вас не влаштовує черга, то ви дайте більше грошей, і вас заведуть поза чергою. Тобто ми ігноруємо повністю інтереси тих людей, які стоять в черзі, страждають, вмирають. Тому що якщо у вас є гроші, ви даєте і заходите поперед цих людей. І це вважається у нас нормою.
це от Радуцькі, вся ця команда розказують, що це так повинно бути і так далі. Це взагалі окреме питання, тобто, щоб ви розуміли, паралельно йде ж робота над передачою лікарень, здачу їх в концесію. Воно ж не тільки митницю. Державних? Так. І це підводиться, це взагалі, окрема проблема, і окрема, щоб ви розуміли, одна із задач реформи через інститут опорних лікарень зменшити в 3-4 рази кількість районних лікарень, залишити для них сімейних лікарів, це ПМСД, а їх нібито трансформувати в лікарні планового лікування і реабілітації. До речі, якщо ви пам'ятаєте скандал в Дніпрі, Інеса Шевченко, така головна лікар, вона так пройшла по всіх екранах, вона перша оголосила цю проблему, вона повелася на заклики НСЗУ, Супрун і так далі. Вони вклали великі кошти, виконали вимоги табельного оснащення. Я думаю, не обійшлося без інвесторів, в тому числі приватних. Їм пообіцяли відкрити ринок, в тому числі європейський, тобто, щоб на реабілітацію їхали в Дніпро з-за кордону, там, з Австрії чи з Польщі і так далі. А потім їм не підписали пакет. І замість 32 мільйонів, в 33-х дали 2 мільйони. І вона сказала, як це називається? Тобто вони ж розраховували на тип фінансування, яке було традиційне, Передбачено, традиційне. А їм з ким ми можемо поділитися взагалі? Там, 10, в 12, скільки, в 15 раз з 32 дали там 2. І це через тут опорних лікарень вони хочуть, до речі, дивним чином, кількість опорних лікарень у Вінницькій області співпадає з кількістю райдержадміністрації. От раніше у нас був інститут райдержадміністрації, 27 районів, 27 райдержадміністрацій. Це я про Вінницьку область кажу, наприклад. 6 райдержадміністрацій, відповідно до нової реформи. І 6 опорних лікарень. Ні, направду, це ж величезна проблема, тому що люди не можуть навіть доїхати, якщо вони погано почуваються. Так, і постійно відбувається, розумієте, настільки все занедбано і ці всі маніпуляції, тому що нібито НСЗУ – це взагалі окрема тема. У нас недавно парламент, я не знаю, чи це проект закону був терористичною організацією визнати Хамас. Ви прослідковували цей момент? Це була ідея. Вона не втілилась. Я навіть не відслідкувала. Я вибачаюсь перед нашими глядачами, я не відслідкувала, але я читала на рівні ідеї. Але я б, наприклад, і це не є там якісь екзальтована моя ідея, я б, наприклад, НСЗУ визнав терористичною організацією. НСЗУ – це структура, яка тероризує лікарні, органи місцевого самоврядування, непідписанням контрактів, причому безпідставним, і в тому числі тероризує пацієнтів. От я б на місці Верховної Ради прийняв би закон, що НСЗУ є терористичною організацією. Як це ми можемо державний орган? Я погоджуюсь, що це непатріотично, по-перше. Ні, не патріотично, що це дуже виглядає неправдоподібно, це взагалі стьоп там так далі, тому подібне, але те, що ми бачимо Хамас, але ми не бачимо, мало цього, до речі, щоб ви розуміли, з 1 травня багато лікарень, 70% лікарень не отримали заробітні плати. Потім 16-15 їм трошки НСЗУ попідписувало і так далі, і тому подібне. Я дивився, нещодавно буквально вдалий дуже ефір, Київська обласна дитяча лікарня має філію в Білій Церкві. І там головний лікар на Еспресо ТВ Микола Княжицького дала інтерв'ю. Наталя Бігарі, прізвище, я можу плутати, дала інтерв'ю і дуже м'яко, тихо, скромно розказала про ситуацію. Це, я підкреслюю, це дитяча обласна лікарня, це діти наше все. Вона сказала наступні речі, що коли потрібно було показати оці фасадні зміни, до кінця 2020 року була можливість їх показати. Тому що, я вважаю, це офіційним підкупом виборців, доплати медикам під час місцевих виборів, 70% лікарям і так далі, показати, що в нас йде реформа, плюс прихильність до партії влади зробити і так далі, тому подібне. Всі підняли на щит і показували, як чудово йде реформа. А це просто-напросто були тимчасово вкинуті гроші. І все. Сьогодні Білоцерківська дитяча обласна лікарня не має коштів на харчування дітей і батьків, тому що повністю провалена і не має фінансів на медикаменти, а платіжки по зарплатах вона може зайти подивитися. Значить, по пам'яті 4800 гривень санітарка,
5 тисяч щось там з копійками, 200 чи щось. Медсестра. І середня зарплата лікаря 7 тисяч гривень. Закінчилося. Тобто, і вона каже, а чому зараз ніхто не піднімається на щит і не говорить про цю проблему? При тому всьому, що міністр Степанов, до речі, повертаючись до вашого запитання, чи насправді продовжується реформа Супрун, от в розмові поставили. При тому всьому, що у нас бюджет збільшений на рекорду кількість мільярдів, 40 там, з хвостиком мільярдів. У нас попередній бюджет 112 мільярдів гривень. Зведений, консолідований, по-різному можемо назвати. І Степанов добився оцієї цифри на папері. Я зразу сказав, по-перше, має бути виконана дохідна частина загального, глобального бюджету. Якщо вона не буде виконана, то у нас зняли охорону здоров'я з гарантованої статті. Тому в зв'язку з реформою переведення їх на комунальну, це говорив навіть міністр фінансів Уманський. Це навіть не мої слова. Він до цього сказав, коли там був період, його призначили, потім зняли, якщо ви пам'ятаєте, була чехарда з урядами, Уманський. Він сказав, по охороні здоров'я зараз можна різати бюджет, секвеструвати за рахунок охорони здоров'я запросто. Це не є захищені гроші і не захищена стаття. Наступна річ. За даними на другий квартал, те, що надходять, я там трошки подивляюсь краєм ока, ніби наповнення бюджету йде більш-менш. Ну, глобально бюджету збираються податки. Там, гетьманцев працює, команда, значить, фіскальна служба працює. Але це не означає, що зібрані гроші асигновуються, перераховуються на охорону здоров'я. І парадокс полягає в тому, що бюджет 112 збільшили на 156, щось таке, на 40 мільярдів гривень, сміливо можна казати, а зарплати мінімалку не витягують по середньому і молодшому медичному персоналу. І це, про це говорить уже на Еспресо ТВ головний лікар дитячої обласної лікарні в Білій Церкві, там, номер 2 вона якось. Ну і взагалі, якщо це державна лікарня, то вона вже прийшла, то відвідчаю це говорити, бо вони ж не ходять. Ніколи, вона тихим голосом, це субординація, дуже скромно. Вона вже настільки їх приперла, вже ця ситуація, що вони змушені це вже вносити на загал. І в мене виникає питання, а як так могло статися, що на 40 мільярдів збільшили на папері бюджет, а у людей нічим платити. І тому зауваження до Степанова є абсолютно справедливими. І хто веде цю реформу? Насправді роль Міністерства охорони здоров'я зменшена до мінімуму. І це стосується не тільки Міністерства охорони здоров'я. У нас фактично делегітимізовані, декласовані всі міністерства. У нас функцію міністерства виконують або транснаціонали, або наднаціональні структури типу МВФ, ЄБРР, там, Бог зна що, або інші. Тобто, часто наводять в приклад, там, міністр юстиції Малюска, так, чи прізвище не дуже пам'ятаю, там інші, і показують, що ці люди, в принципі, не є суб'єктами, і у нас давно підважені і фактично нівельовані державні інституції. У нас міністр сьогодні не виконує важливі функції. Введення інститут наглядових рад, які не просто безвідповідально з бюджету викачують собі зарплати, але вони також виконують дуже негативну функцію. Я не знаю, чи ви володієте цією інформацією. Наприклад, Коболєву, колишньому там керівнику «Нафтогазу», закидає те, що саме за його причин, за його діяльності, за його часу, каденції, зменшилось видобуток українського природного газу з 20 до 14 мільярдів. І це не випадково. Це пролобіювали наглядові ради. Функцію наглядових рад в охороні здоров'я сьогодні виконує НСЗУ. НСЗУ фактично керує... Давайте розшифруємо, що Національна служба здоров'я України. Угу. Це орган з подвійним підпорядкуванням, дуже таким сумнівним. Тобто, кому він підпорядкується? І МОЗ одночасно, і безпосередньо прем'єр-міністру Шмигалю. І там... Почекайте, але ж МОЗ є структура Кабінету міністрів. Абсолютно. І так навіщо ще? Це навмисно зроблено. Щоб ви розуміли, а ще є Держмедзакупівлі, Жумоділова очолює, так? Теж... Там, ви розумієте, це навмисно робиться, розмивається підпорядкованість. Раніше, наприклад, у нас є там ДЕЦ, Державний експертний центр, є структури, які напряму, от Супрун могла взяти і викинути там з ДЕЦ, у кого захотіти. Тоді була пряма вертикаль,
Держлікслужба, якщо ви пам'ятаєте, був шум, коли там з цими вакцинами Наталія, забувся я прізвище, потім супруну нахабно викинув. То сьогодні міністр не може, він може подати, погодити, сказати свою думку. Але він, ви ж пам'ятаєте, недавно був конфлікт з закупівлею вакцини з Жумаділовим, з держмедзакупівлями. Вони, значить, можуть саботувати, їм виділяються бюджетні кошти, вони вивчають ринок. Можете вивчати ринок 2 місяці, можете вивчати ринок 3 роки і не закуповувати. Вони вивчають ринок. І міністр на це якби не дуже може вплинути тільки через прем'єр-міністра. Ну і з одного боку, якби прем'єр-міністр напряму не дає вказівки там оцим всім структурам, МНСЗУ і так далі, нібито, але з іншого боку, він не дає можливість зняти, наказати. Ну, от таких речей, які от мала функціонал, який мала Супрун, ну немає цього. І Національна служба здоров'я, я ж кажу, вона самовільно встановлює тарифи, встановлює вимоги. Вона взагалі, от хто уповноважив цей інститут звертатися до лікарень, виставляти претензії, чому у них чогось немає. Коли в тариф не включено нічого, окрім переполовинених операційних витрат і медикаментів. Там не амортизація обладнання, закупівля обладнання, нічого. Це звідкись має взятися. Я от проводив таку от метафору з Укрзалізницею. Я ще дивуюся, як Укрзалізниця не звернулася до громадян, щоб ми писали скарги на плацкартні вагони, взагалі на поїзда, що вони не відповідають санітарно-технічним нормам. Вони насправді не відповідають санітарно-технічним нормам. А Укрзалізниця, реагуючи, як реакцію на наші скарги, буде знімати цілі напрямки, скасовувати поїзда і так далі. Ми маємо, ну я не знаю, пішки ходити, літаками літати, ну так далі. Тобто і в охороні здоров'я це працює. Люди звертаються на гарячу лінію, скаржаться. Вони їх провокують, кажуть, що це вам послуга має бути надана безплатно. Лікарня каже, що цей тариф є неадекватний, він не відповідає. Люди дзвонять в НСЗУ. НСЗУ каже, ну вони зараз трошки пом'якшили, вони передають справу в Національну поліцію. І Національна поліція пресує лікарів. Ноу-хау реформи одна із. Або вони припиняють як покарання, вони, значить, не підписують договір. А в мене виникає питання, а де людям лікуватися? Ну, ви не підписали договір, що далі? А де лікуватися людині? Анатолію, я от так думаю, що ми даремно не спланували 2 години нашої розмови, ага. І тому що дуже просто мало залишається часу. Давайте все ж таки, який ваш висновок? Я думаю, що ми неодноразово будемо говорити і з вами в цій студії про цю медичну реформу теж. Скажіть, будь ласка, який ваш висновок? От що треба зробити зараз? От ми маємо нового міністра, я все ж таки не знаю, наскільки він готовий і до чого він готовий. Зупинити реформу, продовжити реформу, запропонувати свою реформу, почати широку дискусію про взагалі, яка реформа потрібна нарешті Україні. Тобто, незрозуміло, що далі? Дивіться, в мене немає втішного відповіді на це запитання. А річ у тому, що логічним є призначення Ляшка, тому що це людина, яка з пулу Супрун, і це Зеленський, «Слуги народу» беруть просто відповідальність за фіналізацію цієї реформи і розвал системи охорони здоров'я. Це краще, ніж ніхто не буде відповідати. Так хоча б ми будемо знати, хто за це відповідає. За це відповідає команда Супрун Ляшко, за це відповідають наші закордонні партнери, посольства країни, якщо ви пам'ятаєте, коли Супрун... Ні, ну давайте трошечки додамо, хто відповідає. Я думаю, за це повинні відповідати представники виконавчої влади України. Ну, і може в чомусь трошечки там і президенти винні в цьому, і таке інше. Тому що, направду, президенти теж багато говорять. Якщо вони не втручалися, да, нічого б не говорили, це одна справа. А коли президенти постійно говорять і використовують цю тему як таку важливу для українців, то, напевно, вони теж відповідають. А тому ми спочатку говоримо про якісь там фонди. Фонди – це то таке. Але ж ми маємо свою українську владу якось, погоджуюсь. Так? Ну, відповідальність є. Це українське, дивіться, це українське ноу-хау. Критикувати для того, щоб зробити ще гірше. Це українське ноу-хау. Так всі працювали в охороні здоров'я. Більше того, за абсолютно такими правдивими даними, на мою думку, або обґрунтованими даними, є версія про те, що Степанова, до речі, а можна Авакова теж покритикувати? Я не знаю, до кого ви постійно звертаєтесь. Дивіться, може, до Авакова, я не знаю, до дивіться, кого просто ситуація. Це запитання. От у нас зняли 3 міністра, от при недавній ротації. Один з них був міністр охорони здоров'я.
А чому Авакова не зняв? Невже до нього немає питань? Ну, напевно, немає. А я, до, ми, це я так просто привів Авакова для того, щоб пояснити. Є версія абсолютно обґрунтована, що взагалі охорона здоров'я за домовленістю з нашими зарубіжними партнерами є об'єктом розміну. Ми ставимо, ми міняємо Кобальова на Вітрянка, ми віддаємо вам Нафтогаз, тобто ми знаємо, що Кобальов близький з, був близький з Демократичною партією. А, Байден, тобто тут інтрига є. Так, тобто ви там, значить, отримуєте ресурси для формування соціальної бази під наступні вибори для «Слуг народу». А ми міняємо Степанова на Ляшка, як представника от, там, фондів і так далі. І ми продовжуємо оцю всю деструктивну діяльність. Зараз масово, це вже, от у мене вчора була зустріч, дуже цікава, з представниками приватного бізнесу в Києві. Така довга і тривала. Кілька годин тривала. Напевне, 5. І масово люди виходять з державної охорони здоров'я в Києві причі. Тобто люди чекали якихось змін. Тобто приватні клініки. Так, в приватні клініки виходять. Да. Вони розчарувалися, вони здивилися, вони бачать, що це все, ніхто нічого не робить, а грошей для цього нема. А реформа, так, от я не сказав, реформа наступним чином передбачалася. Ми беремо гроші спочатку у вторинно-третинного рівня, передаємо їм на первинний рівень і показуємо це на щит, підносимо, що це збільшення заробітних плат. Первинний показали. Наступний етап реформи – це відібрати гроші у інфекціоністів, фтизіатрів, стоматологів, наркологів, там, психіатрів і передати їм іншим спеціалістам, спеціалізовано на вторинний рівень, мається на увазі акушер-гінекологам, там, кардіологам і так далі. І так підняти зарплату їм, а позбавити фінансування інфекціоністів, психіатрів, наркологів. А це другий етап реформи. Ковід втрутився, і вони тому пригальмували трошки. Зараз це вони продовжують. Ковід зараз відступає, і вони це і показати, що ось реформа. А наступним, третім етапом реформи – це ті, хто залишились, коли вони відсікають інфекціоністів, психіатрів, фтизіатрів. А куди ми їх дінемо? На вулицю все, вони зникають. Вони зникають. Ви, щоб знали, фтизіатрів дуже багато нема. Розрахунок правильний, точний. Ті, хто отримують гроші, медики, вони мовчать, тому що їм добре. А ті, хто в кого забрали, вони меншість і вони не організовані. Етапність така. Потім на третьому етапі реформи ті, хто залишилися в так звані пріоритетні напрямки, потрапили, це там кардіологи, пульмонологи, акушер-гінекологи і так далі. Вони наступним чином висікаються через інститут опорних лікарень, відсікаються люди, які працюють, спеціалісти, ті ж акушер-гінекологи там чи хірурги звичайні, абдомінальні, відсікаються з районних лікарень. Вони там зачиняються, і ці кошти перекидаються на там обласні лікарні. Це от грубо, от я вам просто. І вони вписуються не просто в 3% ВВП, а у мене взагалі є відчуття і передбачення, що стратегічна задача не просто не зберегти чи збільшити там до 5, а зменшити фінансування. До 1. Може і так. Можете? Ну, 2, добре. Ні, ну саме головне ж немає відповіді на запитання, навіщо це робити і кому це потрібно. У мене є, це головні запитання. Якщо люди даються, якщо люди не організовані, не бачать свого інтересу, не розуміють, що з ними відбувається, така сама ситуація, як з реформою землі, до речі. І це взаємопов'язано, до речі, зв'язані речі. Реформа землі і реформа охорони здоров'я дуже болісно б'є якраз по сільській місцевості. Вона їх позбавляє вторинного рівня. І депопуляція, яка у нас зараз, ну, катастрофічна, плюс так далі, вона дуже гарно підв'язується. Тобто ми розуміємо, що ми в глобальній грі і оці всі речі. Тому це, ну, не все виходить за межі охорони здоров'я. Ситуацію треба бачити загалом. І, в принципі, проблема охорони здоров'я полягає в тому, що в ній працюють експерти. Експерти заробляють собі на наступну відпустку. І Степанов себе, на жаль, прийшов без команди. У нього не було ніякого от людей, політиків, медиків, політиків. Його там консультували експерти, це все закінчилось. Для нього тепер, ну, щоб закінчити нашу розмову, і ви задали запитання по, а що з цим робити, і з міністрами, і як бути. Я думаю, що у нас, на жаль, немає іншого шляху, як розбити це корито. Я не бачу потенціалу ні інтелектуального, ні ментального, ні, ну, я ще там якогось не знаю потенціалу політичного.
для того, щоб осягнути, збагнути, що ми робимо. Немає, от у нації немає цього, я не знаю, чому так. І коли ми отримаємо вже повністю руїну, то тоді може з цього щось буде проростати. Врятувати, ну я не бачу, і Ляшко має фіналізувати це. От такий не песимістичний прогноз. У мене немає позитивних сценаріїв для розв'язання цієї ситуації. Просто сказати, що провести перевибори, там от слуги народу повинні піти, чи президент, перевибори президента, я не думаю, що це суттєво вплине на розуміння ситуації в охороні здоров'я. Ну, соціум не розуміє цього моменту. Да. Анатолій, я вам искренне благодарна за то, что вы начали такой большой разговор в нашей студии о том, что происходит в украинской медицине. Я вот, пользуясь случаем, приглашаю вот тех, кто смотрел и кому не безразлично, медиков разных уровней, разных специализаций. Пожалуйста, если вы хотите поговорить о том, что происходит в медицине, пишите, пожалуйста, нам на канал, можете писать мне на Facebook, я с удовольствием буду рада видеть вас в нашей студии. А вам, Анатолий Акименко, спасибо огромное за то, что вы были сегодня в нашей студии, и мы всегда будем рады видеть вас. Дуже дякую. Да, спасибо огромное. Анатолий Акименко был сегодня у нас в гостях, за что мы ему очень признательны. И, конечно, мы признательны вам, наши спонсоры на платформе Patreon и нашему другу и партнеру медицинскому центру «Призма». Оставайтесь с нами, это был Укрлайф ТВ.